Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що в Україні влада готувалася до повномасштабної війни з Росією, але не могла відкрито заявляти про це громадянам. Данілов зазначає, що вони до останнього готувалися, тому що розуміли, що це відбудеться. Також він каже, що вони не очікували, що це відбудеться з боку Білорусі. Такого удару спину не очікували. А також не очікували, що вони підуть скрізь по всіх фронтах. Це було справжньою несподіванкою. За його словами, влада почала оцінювати ризик війни як реальний у листопаді 2021 року. Данілов каже, що українська влада вважала, що Росія буде здійснювати наступ на Харківському, Донецькому, Луганському та Кримському напрямках.